Якщо Конгрес не схвалить нове фінансування, гроші для України закінчаться 30 грудня. Про це заявив контролер Пентагону Майкл Маккорд, пише видання Bloomberg. І ця новина, каже мій колега, спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко, дійсно турбує. Хоча й шанси щодо продовження допомоги для України не варто применшувати. Американський президент Джо Байден пішов на компроміс у прикордонних питаннях, обмеження на перетин рубежу там вже у дії. Отже, чи досить цього, аби конгресмени встигли затвердити фінансовий пакет? Останні обіцянки та заяви чув Дмитро Анопченко, наш колега. Головне, про що ми чуємо, це про готовність Білого Дому йти на максимальні компроміси. І все для того, щоб конгресмени проголосували за пакет допомоги партнерам, ну і, зокрема, для грошей для України. Заявляє про це стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі. Ну і якраз тут пряма цитата. Він каже, президент готовий сумлінно вести переговори та йти на компроміси, як на політичному фронті, так і у питанні захисту кордонів. Ну і, як бачите, формулювання недвозначне, формулювання дуже чітке, і свідчить воно про намір не просто домовлятися, а дати можливість конгресменам отримати те, що їм потрібно, показати це своїм виборцям, отримати бажане, якщо вони готові натомість проголосувати за фінансову допомогу. Кірбі повідомив, що всі вихідні Білий Дім і представники демократів і республіканців проводили переговори, шукали спільну мову. Він каже, що не хоче поки що повідомляти попередні деталі. Тут теж цитую, не хочу говорити нічого, щоб могло б наразити переговори на ризик і поставити під загрозу. Те, що відбувається в Конгресі, те, що ми бачимо своїми очима, що дійсно сенатори, здебільшого конгресмени, незважаючи на те, що в графіку мали бути канікули, у понеділок таки вийшли на роботу. Ну, це зараз, ви бачите, в конгресових кулуарах трішки порожньо, тому що я включаюся вночі. По великому рахунку, в день в кабінетах з'являється багато політиків, багато законодавців, з'являються їхні помічники. Вони хочуть не тільки домовлятися, вони хочуть і продемонструвати, що Україна для них важлива, і саме для цього вони з'являються на роботі, для того, щоб знайти компроміс. Що трішки викликає питання, це прогнози, які вони дають. Вони у прогнозах стримані, досить навіть песимістичні. Ну і преса, зокрема, Лінсі Грема, сенатора дуже проукраїнського, сенатора, який щиро налаштований за обмеження проти Росії, за підтримку Києва, якраз перехопила тут у кулуарах. Ну і Грем сказав, процитую, що станом на зараз Сенат далекий від угоди щодо нового проєкту допомоги Україні. Грем каже, теж цитата, ми навіть не десь поруч із домовленостями. Він пояснює, що багато часу втрачено, він пояснює, що лише 5 днів тому по-справжньому почали домовлятися із республіканцями щодо кордонів в обмін на голоси за український пакет. Ну і прогноз від Грема, те, що він каже станом на зараз, що скоріш за все питання все ж піде на 2024 рік. Тобто до Різдва на цьому тижні можуть його не встигнути розглянути або затвердити. Ну і в цих умовах виникає питання велике. Ну, а що, якщо так? Що, якщо розгляд українського пакету з'явиться у розкладі Конгресу лише після 9 січня, а, нагадаю, 9-го лише конгресмени після свят хочуть з'явитися на роботі. Ну, і на це теж є відповідь. Відповідь від Білого Дому. Джон Кірбі якраз повідомив, що, по-перше, ще у грудні до кінця місяця 100% американська адміністрація планує і передасть Україні додатковий пакет військової допомоги. Втім, як стверджує Джон Кірбі, це буде те, що станеться у грудні, це буде останній пакет, оскільки закінчуються гроші і на майбутнє потрібне рішення Конгресу, потрібен новий пакет. Більш точний дедлайн називає зараз агентство Bloomberg. Воно пише, що гроші на допомогу Україні закінчаться 30 грудня, і про це свідчать офіційні дані американського Міноборони. Ну і те, що відбувається, будемо теж відвертими. Воно турбує, зокрема, і тому, що за програмою PDA, це президентські повноваження, гроші, які міг виділяти своїм розпорядженням, без погодження з Конгресом президент Байден, залишалося ще близько мільярда доларів. Ну, якщо бути точними, я з'ясував цю цифру, перевірив, 1,7 мільярда. І цього мало би вистачити, щонайменше до кінця лютого, можливо, навіть до початку березня, тому що останнім часом пакети для України виділяються по 120, 150 до 200 мільйонів доларів. Ну, розділіть цей мільярд самі, ви розумієте, що є або були гроші на 5, максимум навіть на 6 пакетів. Ну і зараз був відданий наказ ці останні резервні гроші якраз використати на придбання нових озброєнь, але не для України, а для самих Сполучених Штатів, щоб поповнити арсенали. І таким чином
чином цього резерву вже не залишається. Я намагався цю інформацію перевірити, оскільки якщо це так, якщо це правда, це серйозно змінює ситуацію. Ну, якраз Джон Кірбі спілкувався під час закритого зум-колу із журналістами. Я теж до цієї розмови був запрошений. Розмова не на камеру. І стратегічний координатор американського Радбезу цю інформацію підтвердив. Він сказав так, частину резервних коштів дійсно було спрямовано для того, щоб заповнити американські армійські склади, для того, щоб компенсувати ту техніку, ту зброю, ті боєприпаси, які передавалися Україні. Цю техніку Сполучені Штати закупатимуть у американських виробників, поповнять те, чого бракують. І у підсумку це дійсно гроші, які Білий Дім не може витратити для України. Ну і таким чином єдине сподівання зараз на Конгрес і на те, що конгресмени або покваплються, або оперативно відреагують вже на початку нового року, після того, як повернуться з канікул. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».